Польща не визнає псевдовиборів на Донбасі. І якщо бойовики їх таки проведуть, то санкції проти Росії потрібно посилити, а Україні збільшити військову допомогу. Про це польський президент Анджей Дуда сказав у Нью-Йорку на зустрічі з Петром Порошенком. Дуда запевнив українського колегу, що Варшава є і буде союзником Києва у відстоюванні суверенітету і територіальної цілісності країни, а також помічником у втіленні проєвропейських реформ. Крім президента Польщі, Порошенко зустрівся з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе, який також засудив намагання бойовиків провести фейкові вибори і наголосив, що Токіо їх не визнаватиме. А ще зауважив, що альтернативи мінським домовленостям немає, і тому Росія та бойовики мусять їх виконувати.